неділю, 29 жовтня, о 8 ранку Переріслянська сільська громада линула до виборчої дільниці під номером 260-521. Суттєвих порушень виборчого законодавства, а саме голосування виборців без паспортів чи агітації у день виборів, не було зафіксовано. Однак потрібно відзначити низьку явку виборців. Голосування зранку було не люди були неактивні, бо напевне, але зараз ми бачимо, що виборців є багато, порушень як таких немає. Так, це є у нас 78 чоловік, 18 неспроможні самостійно пересуватися, 18. Інші люди, які по заявах і мають медичну довідку. Виїзна комісія, в нас вже голосування за місцем перебування, в 9 годині виїхали. Інформую, що часу треба набагато більше, тому що кожна людина хоче зробити свій вибір і трошки хоче поспілкуватися. Це люди, які хочуть спілкування. Однак природні умови, які призвели до знеструмлення дільниці, створили певні труднощі. Вибори, як самі бачите, проходять поки спокійно. Тільки зараз люди вийшли з церкви, наплив є, до того було дуже мало людей. Так що наразі... Єдине, що турбує, це холод собачий трошки, ну, але це вже нам не привикати до цього, витримаємо. Так що поки йде нормально, великих порушень не було. Про своє ставлення до виборів та надії розповіли і самі виборці, які прийшли віддати свій голос. Серед них були і ті, хто вже не раз здійснював свій громадський обов'язок, і ті, хто відвідав дільницю вперше. Я думаю, що ці вибори нам, може, більшу користь дадуть для нас, для нашої сільської ради, коштами, всім добробутом, аби було краще жити і менше будемо їздити вже по то по райсобезах та по всяких. Ми очікуємо за мир в Україні, це в першу чергу, а в селі ми очікуємо покращення села, покращення умов проживання для громадян села Переріслянська і справедливості. Великою явкою не відрізнились і дільниці у Добротові та Ланчині. Значних порушень на дільницях зафіксовано не було. Серед голосуючих переважали люди старшого віку. Як зазначили голови дільниць, у них все відбувалося спокійно. Люди, які прагнули проголосувати, проголосували. Але напружена боротьба відчувалася. Найпопулярнішою помилкою громадян стало намагання проголосувати без паспорта. Були трошки як непорозуміння, тому що люди звикли йти без паспортів. У нас ми зразу попередили, і люди, ну як, спочатку ніби чому, але згодом навіть були такі похилого віку, і люди поверталися з паспортами, я рахую, що порушень немає. Тобто без паспортів ви нікому не дали? Нікому. Проголосували все з паспортами? Так. Зразу тільки паспорт. І паспорт України дає прописка, а за кордоні нічого не буде. Було багато конфліктів з населенням, тому що люди не знають своїх прав, не знають своїх обов'язків, сприймають деякі речі, які взагалі неприпустимі, як належно. Ну, наприклад, було багато питань від людей, чого вони, наприклад, не можуть проголосувати за когось, за своїх родичів, близьких, навіть при наявності запрошення та паспорта. Були також питання, що люди приходили, тобто без посвідчення, без паспорта, і так само не розуміли, чому їм не можна брати бюлетень на руки без посвідчення, що засвідчує їхню особу. Бажано би, я думаю, що на наступні вибори частину кампанії депутатів впустити в це русло. І вішати на слупах не тільки депутатів, але й права виборців і їх обов'язки. Найбільші проблеми, з якими стикаються і члени комісії, так як я голова, і виборці, це люди, упущені в списках реєстру. І людина не може зрозуміти, що ми говорили, коли розносили запрошення, ну, в сім'ю заносили мамі, татові, а нема на дитину, дитина вже повнолітня. Просили, до 23 числа принесіть ксерокопію паспорта. Сварки, і чого, якщо я живу, мають знати, що я живу, і має це все робити реєстр. І люди з сваркою не приносили ксерокопію паспорта, сьогодні приходять голосувати і сваряться.
приходять з паспортом. А хто їх мав нести? Без ксерокопії паспорта до 23 числа ми не здали, ми не мали права. Списки прийшли з реєстру. Зафіксували ми і ситуацію, коли жінку не внесли у список виборців. Дане питання вирішили, але жінка голосуватиме вже на наступних виборах. Мене не занесли в список виборців. Я написала заяву і на слідуючий рік сподіваюся, що занесуть. Ви проголосували зараз? Не проголосувала, бо такий закон. Треба було прийти скоріше. Рахунок голосів теж видався непростим. На двох ланчинських дільницях під час підрахунку зникало світло. Тож члени комісії підбивали підсумки голосування за допомогою телефонних ліхтариків. Через погодні умови світло на одній з дільниць зникло майже на годину, а в іншій проблему успішно вирішили протягом кількох хвилин. Привозити бюлетні та супроводжувальну документацію до Ланчинської територіальної виборчої комісії почали приблизно опівночі. Не всім виборчим дільницям вдалося відзвітуватися з першого разу. Три з чотирьох дільничих комісій поверталися для уточнень. Тож остаточні результати виборів голови ОТГ стали відомі тільки зранку. Ми підбили підсумки наших виборів, які відбувалися 29 жовтня 2017 року. Ланчинська селищна виборча комісія на ранку 7 години ранку має такі дані. Явка на дільниці людей складає 38% проголосованих. Найбільших набрав голосів Попович Володимир Васильович – 996. Другим кандидатом – Грейсько Михайло Іванович – 856. Третій – Новак Василь Васильович – 355. Мельник Михайло Васильович – 235. Застецик Олексій Романович – 108, і Глюздин Віталій Юрійович – 97. Переможець 996 – Попович Володимир Васильович. Щодо депутатів Ланчинської ОТГ, то більшість належала Всеукраїнському об'єднанню «Свобода» – 11 мандатів, Народний фронт – 6 мандатів, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 5, Солідарність – 4.